вагонів вантажного потягу, який перевозив щебень, перекинуло на бік. Колеса відірвались від основи конструкції. В «Укрзалізниці» повідомили, деякі з вагонів, що перекинулися, були зовсім нові. Під силою тяжіння колії підійняло вгору. Деякі з них навіть зламалися навпіл. Це його, видно, завозили на цей на завод, щоб продукцію робити, не довезли. Інформації по постраждалим наразі немає. Зараз проводяться слідчі дії. Правоохоронці з'ясовують деталі.